Зараз ви бачите сутичку першого тайму між командами Хмельницького та Красилова. Після його завершення команди йдуть на перерву з рахунком 16-16. У другому таймі команди не поступались одна одній. Якщо гравець Красилівської поцілив у ворота суперників, хмельничани одразу зрівнюють рахунок. Це одне з 32 переможних влучань у ворота суперників команди Красилова. Капітан команди Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Ростислав Копичанський каже, сьогодні вдалося перемогти. Та учора рахунок був не на користь хмельничан. Ми зібралися з думками, зрозуміли наші помилки, зробили виводи, подивилися, як нам краще буде поступати в тій чи іншій ситуації. Суперники були достойні, всі боролися за свої... Всі боролися за гру, всі хотіли забити, всі хотіли виграти. Боротьба була рівна і виграв тільки сильніший. Гравець Красилівської команди Микола Процюк каже, готувались до змагань ретельно, тричі на тиждень тренувались. Вчора Красилівській команді вдалося перемогти. Задачі ми вчора виконали, виграли. В принципі, нам в цій грі не потрібно було виграти, ми просто грали своє удовольствие та отримали задоволення. Суперники були, сильна команда, але... Ми більше тренувалися, я так розумію, за вчорашню гру ми виявили себе сильнішим та виграли. Тренер красилівчан Сергій Процюк каже, хоч його підопічні сьогодні програли, на зміни у турнірній таблиці групи це не вплинуло. У турнірній таблиці ми на третьому місці, Хмельницький на четвертому. Ми є команда збірної області, у нас є діти з Красилова, з Блучевська і з Антонін. У цьому сезоні ми практично вже свою задачу виконали, наша залишився один тур в Нововолинську з Волиню, збірної Волині. А потім стикові ігри ще будуть в Києві, київський інтернат, броварський інтернат і дві Одеси. У дитячо-юнацькій гандбольній лізі України грають 4 команди юнаків – Хмельницька, Красилівська, Нововолинська та Ужгородська, розповідає директор Хмельницької дитячо-юнацької школи номер 1 Василь Янків. В нашій групі 4 команди – це команда ще Ужгород і Нововолинськ, Волинська область, а також Красилів і наша ДСШ номер 1. В залежності від того, як закінчимо груповий етап, буде визначено, чи ми попадемо в фінальну пульку на чемпіонат України, чи це буде тільки зональні змагання. Сьогодні з рахунком 28-32 перемогла команда міста Хмельницького. Далі у спортсменів гра із Закарпаттям, а команда збірної Хмельницької області зіграє з Нововолинською. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.